Бути чи не бути електромобілям у дніпровських зелених зонах? Питання особливо гостро постало 8 червня, коли у парку імені Глоби електроквадроцикл переїхав півторарічну дівчинку. Подія сколихнула громадськість, але не змусила представників влади вдатися до заходів безпеки. Відгукнулося поки що тільки керівництво парку імені Шевченка. Від учора для приватних підприємців, що заробляють на електромобілях, виділили місце у малолюдній частині зеленої зони. Загалом тут працюють два таких атракціони, кожен має по 5 транспортних засобів. Власників зобов'язали встановити по 300-метровому маршруту катання 10 табличок із застереженнями. Ще керівництво парку планує вказати напрямок руху квадроциклів стрілками. Тим часом у дитячому парку імені Глоби електромобілі і досі мають вільний проїзд по пішохідній території. Та скорость, которая развивается, образно говоря, там, от 3 км до 15, ну, она небезопасна для маленьких деток, будем так говорить, потому что не все, как говорится, детки у нас за ручку держатся, есть которые шебутные и так далее. И поэтому мы, чтобы это предостеречь, все, мы убрали их туда, там, где меньше гуляют маленькие детки. На официальном уровне никаких нет запретов, распоряжений не было.